Руслан Найден, будь ласка. Добрий день. Підготовка до опалювального сезону, я рахую, йде в нормальному ритмі. Традиційно ви визначили на 70% готовності нашого житлового фонду і бюджетної сфери. Хочу всім нагадати, що цього року у нас буде такий опалювальний сезон з лімітами на постачання газу. Є три категорії ціни на газ для населення 7,42. Для бюджету 6500, для інших юридичних осіб 38400 копійок. Ціна на газ може коливатися на протязі опалювального сезону. Ми всі десь прекрасно розуміємо, яка ситуація з газом, з нашим недружним сусідом, який не постачає газ на Європу, ну, автоматично Україна надіється на видобуток свого газу. У мене велике прохання до мешканців, до балансоутримувачів, всіх споруд і будинків, які отримують теплоносій. Це по максимуму ущільнити будинки, утеплити двері, вікна, підвальні приміщення, дахи, щоб у нас не було вітри, у нас не гуляли по будинках. Офіційно нам доведено зменшити споживання газу на всіх наших котельнях на 10%. Того року ми спожили 35,8 мільйонів кубів газу, цього року мінус 3,5 мільйони. Температура, яка буде в будинках, 18 градусів. Так що прошу всіх до цього віднести серйозно. Чим краще підготуємося до опалювального сезону, тим будемо менше мати втрат, і автоматично будемо мати економію споживання газу. Питання в тому, що ми повинні його фізично зекономити, тому що у нас в державі обмежені ресурси газу. Ми всі десь повинні бути цього свідомо. Цього року в зв'язку з початком війни, яка зв'язала російська імперія, буду говорити, у нас є там показники зменшення споживання, але через те, що у нас не було дужбового процесу, і це вже був кінець, практично кінець зими. Опалювальний період почнеться традиційно з 15 жовтня, але будемо дивитися на температурні графіки. В зв'язку з тим, що будемо економити, якщо на вулиці буде тепліше, то автоматично ми розпочнемо опалювальний сезон пізніше. Ну і ще хочу наголосити, що чим на дворі холодніше, якщо почнеться опалювальний сезон і буде різке похолодання на вулиці, то автоматично гідравлічних випробувань у нас знову будуть пориви на мережі центральної частини, якісь на превеликий жаль. В такому стані не дуже якісному, і автоматично будуть пориви, тому одразу ви питали, чи на мельника, якщо у нас, дай Боже, не буде сильних морозів, то мельники буде стояти. Будуть сильні морози, мельники будуть знову копати. Ми традиційно ці мельники копаємо від перепаду температури і теплового розширення. Всіх прошу віднести серйозно до цього опалювального сезону і про суму по бюджетних. Хочу сказати, в наших закладах це по школах, садочках, просвітянських, культури. По максимуму економити, міняйте всі запірну арматуру, яку можна на час, на нічний час перекривати, щоб у нас була економія теплоносія. Так само по котельнях, по роботи всіх котельнях. В принципі, я проводив з ними нараду, вони знають, що в денний період часу ми будемо зупиняти котельні, які в нас котельні, які працюють без людей. Ми так само будемо перелаштовувати і міняти температуру, коли вона відключається і коли вона включається. Так що цього року повинні зекономити 3,5 мільйона кубів. Ну і так само хочу до кінця року попередити всіх, щоб всі бюджетні організації заходили по тендерах, тому що на закупівлю виконує сім'я. Ми провели всі тендера, щоб ми всі були готові, і всі документи були готові. У мене коротко все. Я думаю, що запас у нас на теплокомуненерго створений, є у нас труби на залишку, є запірна арматура, є електроди, є у нас, в принципі, ми розраховуємо ті аварійні роботи, які запас ми зробили, ще зараз закуплено необхідні матеріали. Ну, але, в принципі, на всі необхідні матеріали, які використовуються в теплоенергетиці, вони подорожчали за останні літо, напевно, що у 2,5 рази. Ціни ростуть вверх, і то дуже стрімко. Дякую. Дякую.